Кропивничани мають шанс виграти поштові марки, «Руський воєнний корабль», все. Волонтери громадської організації «Територія успіху» розігрують поштовий лист 6 марок серед 100 бажаючих. Для участі на рахунок організації треба перерахувати щонайменше 25 гривень. Виручені від участі у лотереї кошти витратять на потреби переселенців. Прислати в особисті повідомлення підтвердження платежу з усіма там реквізитами, щоб було номер телефону, щоб можна було з вами зв'язатися. На один номер телефону можна 4 лотерейних квитка викупити і прислати. Як тільки буде всі 100 квиточків розпродано, буде здійснено лотерея.